Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Досить». У студії для вас працює Оксана Чушкіна. І сьогодні будемо говорити про євроавтівки, про за та проти їх везення на територію України, їхнім користуванням на території України, уточнюся. От, власне, поруч у мене речник управління патрульної поліції в місті Хмельницькому Роман Мартинюк та голова Хмельницької міської організації «Автоєвросила» Віталій Крижанський. Глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникають запитання до гостей у студії, будь ласка, телефонуйте 65-04-53. Пане Віталію, перше питання, напевно, безпосередньо до вас. Ви буквально минулого тижня повернулися з загальноукраїнського мітингу на підтримку та авто на єврономерах. Хотілося б дізнатися, які результати, ну, власне, і чого вимагали, що бачили і чим завершилося це все. Дякую за запитання. Хотів би перше подякувати всім небайдужим людям, які нам допомогли в цій поїздці. Це харчі, да, допомога бензині і так інше. Бо всі розуміють, що ми не якісь там політичні проекти, ми є громадська організація і ми на своєму утриманні. Дякую всім людям, які долучилися і підтримали, тим хлопцям, які справді поїхали на дану акцію, відстояли. Виїхали ми з міста Хмельницького о 7 годині для того, щоб була домовленість і попереджалися всі жителі міста Києва, щоб не створювати незручності для тих людей, які рано будуть добиратися до місця роботи, щоб заїхати в Київ до 4 години ранку, щоб нас стати в урядовому кварталі, де було вже попередньо закриті вулиці. І для того, щоб ми могли провести мирну акцію, да, на підтримку людей, які їздять на євро-номерах. Але основні вимоги були в наступному. Це доступне авто кожному українцю. В чому воно полягає? В доступному розмитненні. Це такому, як в країнах Європи, ближня країна – це Литва, Польща. Коли студент може собі придбати транспортний засіб, буквально дві стипендії, да, в них стипендія в студента 700 злотих, це 1400 злотих 2 місяці, можна купити транспортний засіб вже більш-менш якось там. Хоча б, да, наш студент, в принципі, скільки потрібно там за всі свої роки навчання, напевне, не може собі дозволити навіть купити щось вдягнутися, бо, я думаю, цих коштів навіть на харчі не вистачає. Оце перша була вимога. Друга вимога – це скасування Євро-5. Самі розумієте, Євро-5 – це автомобілі 2010 року і вище, вони коштують там дуже дорого, це вартість даного автомобіля в Європі коштує мінімум 5 тисяч євро, плюс розмитнення від 1,5 до 3 тисяч євро, і не може собі, да? Це закон точно не для пересічного українця, який собі може дозволити на сьогоднішній день 8 тисяч доларів, да, щоб придбати даний транспортний засіб. Мої батьки, по крайній мірі, не можуть такого собі дозволити, тому і їздять на євробляхах. Якщо взяти, це друга була вимога. Третя вимога – це було за українські дороги. Так як багато хто каже, що євро-номера не сплачують податків, це є неправда. В кожній літрі ми сьогодні знаємо, да, в мене було сюжет ще пару днів назад, це було десь 7, ми вже підрахували, вже перерахували, десь 9,25. В кожній літрі ми сплачуємо, всі водії, які їздять на тренах України, сплачують податку на дороги. Да? На сьогоднішній день ми бачимо стан наших доріг, який є незадовільний, стан дорожньої розмітки, знаків і таке інше. Це теж дуже проблема, да? Це проблема не тільки людей, які їздять на євро-номерах, але ми теж за те, бо ми є водії, ми підтримуємо всіх людей. І чесно, до нашої акції долучилися багато людей, які навіть не мають автівок на євро-номерах, які взагалі не мають автівок, які їздять на українських номерах, але вони нас підтримали і вони справді хочуть майбутнього кращого для себе, для своїх дітей, да, щоб їхні, вже не вони, то діти могли придбати собі автомобіль, да, там за 1,5-2 тисячі євро і заплатити за його розмитнення, так як в країні Польща, так як 300-400 доларів, це повністю буде весь пакет документів з технічним паспортом, з реєстрацією на номера вже польські, якщо пригнати в Польщу автомобіль. Чомусь в нашій країні такого немає. Всі бачили приклад з запорожцем Миколою, да, коли туди ми загнали транспортний засіб і розмитнили за 400 доларів, загнати назад в країну, який він народився, да, це коштувало вже 4 тисячі доларів. Ну, ми не знаємо, да, ми знаємо, що рівень життя в нашій країні набагато нижчий, ніж в країнах Європи. І чому до нас так ставляться, за що нас мають, да, і ще не можу не забути і не сказати за безпеку вітчизняного автопрому, да,
якщо взяти там 80% ДТП, жахливих ДТП, стаються з летальними випадками, якщо це вітчизняний автопром. Якщо взяти іномарки, да, автомобілі, які можна пригнати звідти, яких в нас на сьогоднішній день на території країни на євробляхах десь приблизно 3 мільйона налічує, то мінімум покажені транспортному засобі є дві подушки безпеки. Да? Пане Віталію, ми зараз повернемося до вас знову, але наразі питання до вас, пане Романе, стосовно ДТП. Та, у мене є один знайомий, який кермує не автівкою з євро-номерами, тобто він платив за розмитнення. Він її також пригнав за кордону, але платив за розмитнення по повній. Ну і якби от така ситуація, він завжди зараз, на сьогоднішній день, коли от бачить автівку з євро-номерами, він завжди жартує, що краще близько не під'їжджати, бо там, напевно, їде водій, який зараз раптом що втече. От, власне, наскільки часто трапляються ДТП та за участі водіїв з які їздять на євро-номерах, та? І, власне, я так розумію, що проблематично, якщо водій утікає, його взагалі вистежити, якщо автівка з євро-номерами, і притягнути до відповідальності. Питання розіб'ємо на три підпитання. Перше, це щодо статистики взагалі по ДТП в місті Хмельницькому. Якщо брати минулий, там, до прикладу, рік, то там 1200 ДТП, чуть більше, взагалі скоєно саме водіями на території міста Хмельницького. Якщо брати саме євро-номера, то 10%. Це не багато, це не мало, це просто голі факти, які показують, що усі водії, в принципі, на дорозі рівні, і кожен може потрапити в ДТП, як бути винуватцем, так і просто учасником. Щодо ДТП з потерпілими, то їх там 150 плюс-мінус, і аналогічно 10%, 15 точно випадків, саме з водіями на євро-номерах. Тобто це теж голі дані, які не характеризують водіїв на євро-номерах як більшими порушниками, але не показують, що вони менше порушують, як будь-який інший водій. Тобто від загальної кількості водіїв їх набагато менше, тому їх, в принципі, фактична кількість порушень аналогічно менше. Якщо дивитись взагалі на інші порушення правил дорожнього руху, то так, дійсно, досить велика кількість водіїв порушують правила дорожнього руху, зокрема і водії на євро-номерах. Так, до прикладу, паски безпеки. Аналогічно ми робили не так давно опитування водіїв і спостереження. 2 з 10 водіїв використовують пасок пасивної безпеки. Тут теж неважливо, чи це євро-номера, чи це наші номера, все рівно 2 з 10 використовують паски безпеки. Щодо розмови по телефону за кермом, аналогічна статистика ще гірша. Тобто досить майже всі використовують телефон за кермом. Аналогічно як євро-номера, так і наші. Це культура водіння. Але так, є одна велика проблема, це розшук автомобіля, який спричинив ДТП та все ж таки на євро-номерах, або якесь інше кримінальне правопорушення. Наше законодавство створює досить великі проблеми для того, щоб встановити водія, якщо він зареєстрований на інших номерах, не на наших. Аналогічно, як страхова компанія, досить багато водіїв на євро-номерах нехтують нашими страховками, а беруть якісь фіктивні страховки, і тому сплатити, відшкодувати завдані збитки є досить проблематично. І аналогічно все ж таки потрібно звернути увагу на те, що даний транспортний засіб зареєстрований на якусь іншу особу, і є такі випадки, коли досить серйозні кримінальні правопорушення здійснюються на автомобілях з євро-номерами, а потім вони просто їх викидують і все. Приклади маєте якісь? Так, не так давно шахрайство, коли громадянин іншої країни використав даний автомобіль на євро-номерах як фактично предмет злочину, він на цьому автомобілі їздив та шахрайським методом виманював в людей гроші, а потім, наскільки нам відомо, намагався цей автомобіль просто викинути і купити собі інший. Але працівникам патрульної поліції він був все ж таки знайдений та зупинений. А перед цим, буквально півроку тому назад, аналогічні дії робили інші громадяни, які здійснили крадіжки. Вони обкрадали і будівлі, і гаражні масиви, та зберігали все ж таки цінне майно в автомобілі. І коли ми виявили даний автомобіль, на нього не було ні водія, ніяких документів, тобто автомобілі, речі знайдені, але притягнути когось до відповідальності або знайти ниточки просто нереально. Пане Віталію, от стосовно, власне, того... Щодо того, Роман правильно сказав, от Європа, вона якось більше має культуру водіння, да, от як наші водії, і набагато більше. Я перепрошую, у нас у Києві вже культура водіння вища, аніж у Хмельницькому. Ну, так, да, може і так. Але хоча проживаю в Хмельницькому, не можу сказати, що відбувається в Києві. Але от якщо взяти, да, от про паси безпеки, то справді, якщо взяти автомобілі, які на іноземній реєстрації, там, якщо не буде пристебнутий пас безпеки, там буде просто жахливий сигнал звуковий для водія, да, щоб він це, да, можна ж хоч, да, так кажуть, в українському автопромі, в принципі, немає. Це трошки так, якщо на захист того
транспортного засобу. А якщо взяти про скоєння злочинів, то да, є статистика, да, але статистика набагато більше, якщо взяти це. Просто є непоодинокі випадки, що люди просто використовують дані транспортні засоби як для якоїсь там заволодіння якимось там корисною дією для себе. Але це просто статистика, це є конкретний випадок, один-два. Це не можна сказати, що це є масове. Чи є масове? Ну, тут потрібно просто звернути такого, увагу, що масовість – це не поодинокі випадки, але не було зафіксовано наших автомобілів на наших реєстрацій в таких от порушеннях. Тому що ви розумієте, що знайти дуже легко такого водія, і ніхто не буде їх використовувати. Або дійсно інші номера просто міняються. Ну, да. За статистикою, я от останні дані читала, від 300 тисяч до мільйона євроавтівок. Це занижено, десь до 3 мільйонів. Тобто навіть більше. Так, да, до 3 мільйонів. Просто статистику. Чому така статистика, різниця по… Да, влада не обманює населення, коли вона дає цифри. Але просто коли я розумію ці цифри, то я їх можу трактувати. Люди не знають ці цифри, їм кажеться. Дається от меседж, наприклад, певний на телебаченні. В Хмельницькій області транспортних засобів, які порушили термін перебування 5-10 днів, там, наприклад, 40 тисяч, там, чи 10 тисяч, чи тисяча, я говорю образно. Да? Ну це що, термін перебування? Це просто люди, які заїхали на режим транзит 5-10 днів. Але є ще категорія населення, які заїжджають на рік, які просто заїжджають, які заїжджають на розмитнення. Там зовсім інші цифри, просто вони подають справді, може, правдиву інформацію, але це не та інформація, яку люди хочуть. Люди хочуть, скільки заїхало автомобілів на іноземні реєстрації, які зараз перебувають на території України, не тільки на розмитнення, а просто на це. І ця інформація є, бо не може ніякий транспортний засіб перетнути кордон України, не вернувшись назад і не рахуватися як в перебування на Україні. Да? Бо коли він виїжджає, ми бачимо, що йому можуть або виставити певний штраф, якщо це було порушення, якщо не було порушення, то просто людина виїжджає. То є конкретна цифра, це десь до 3 мільйонів, але чомусь вона нам не озвучується. Хоча це просто, якщо взяти для фіскальної служби України, то я думаю, це загрузити в комп'ютері цю інформацію можна буквально там за півгодини, да, може там їхні сервери, я думаю, бо в них єдина система всіх митниць. І в них є, вони можуть за півгодини видати цю цифру, але чомусь ця цифра не видається. Ну, не знаю, чого влада боїться, може влада не хоче показувати справді реальну проблему, да, яка існує. На сьогоднішній день влада дозволила жителям України заїхати, да, чи придбати дані транспортні засоби 3 мільйона. Ну, ці транспортні засоби, вони нічого не порушили, вони заїхали на територію України. Їх дозволили їм сюди заїхати, а на сьогоднішній день їх просто кидають на призволяще. За них ніхто не хоче ними займатися, ніхто не хоче. Є проблема, поліція правильно говорить, є певні проблеми, да? Є проблеми з… Тому ж ніхто не хоче займатися. От, власне, десь там на митниці ловлять когось, намагаються посадити за те, що пропускав. Ну, да, але щось намагаються зробити. Якщо є проблема, да, з відстеженням даних транспортних засобів, ми готові, да? І ми хочемо заплатити за їхнє розмитнення. Якщо ми рахувати 3 мільйона, помножити на європейське розмитнення, приблизно $300, 400 за транспортний засіб, що готовий кожен з таких людей, які їздять, як я, на таких автомобілях, ми готові за це заплатити. Це буде наповнення бюджету пенсійного фонду. Закриємо повністю дзюру, не буде ніякого дефіциту. Це можна наші всі дороги в Україні зробити європейськими дорогами. Но чомусь немає влади, бажання зрозуміти людей і підтримати. І для того, щоб кожен українець мав собі доступний автомобіль. Бо це вже є, не є предмет розкіші, це є просто засіб для пересування. З представниками влади вдалося поспілкуватися, щось донести, що говорили? Щось будуть робити, не будуть робити? Щоб ви розуміли, перший день, перша половина дня мітингу, ні жоден політик не вийшов, а що було… На другий, в той самий день, 6 числа, 6 вересня, мало бути засідання комітетів. Чомусь за ніч всі комітети були перенесені, повідомлено депутатам не приїжджати, хоча в другій половині дня ми виявили, що в одному з комітетів пані Южаніної Ніни відбувалось таке засідання, да, і просто вона вийшла на інтерв'ю. І наші прихильники побачили, повідомили, і ми встигли підійти туди, до комітету. Чесно, ми побачили її, але і далі ми бачили, як вона тікала в приміщення і просто не хотіла спілкуватися з людьми. В нас було десь, хай 1020, да, стояло під комітетом на той час, бо більшість частина була на площі перед Верховною Радою. Ми
просили, да, ми, в принципі, навіть і кричали, що вийдіть, будь ласка, до нас, ми ваш народ, ми ваші виборці, да, почуйте нас. Ми хотіли просто ще раз їм донести інформацію. На що, в принципі, знову ж таки, не була дана відповідь, було нахабне просто споглядання помічників депутатів, апарату даного комітету. І в подальшому, в принципі, вийшли народні депутати, да, спілкувалися з нами, коли побачили, що справді люди налаштовані не піти, люди налаштовані просто добитися свого, або хоча б, щоб їх почули, щоб сказати те, що нас наболіло, і не тільки нас, а 3 мільйони українців. Що взяти 3 мільйони українців, це в кожній сім'ї мінімум 2 чоловіка, це 6 мільйонів, да, людей, які... 6 мільйонів людей, які справді рухаються на даних транспортних засобах. І якщо взяти те, що ми почули далі, да, людина до нас не вийшла, голова комітету, вона просто запросила до себе один з телеканалів. Я не буду казати, що це за телеканал, хай це буде на їхній совісті. Ми їм допомогли навіть туди зайти, бо їх не запускали, бо не було акредитації. Да. Ми їм допомогли туди зайти, яким чином, що ми просто просили поліцію, щоб їх запустили. Їх запустили, вона дала інтерв'ю, що там на вулиці знаходяться, на всю Україну дала інтерв'ю, що там на вулиці знаходяться амбали, провокатори. Да? І коли йшов народний депутат з партії БПП, не знаю прізвище, Андрій, хто побачив по сюжетах, скаже, ми його попросили, ми йому показали це інтерв'ю, він каже, таке не може бути, ми йому показали інтерв'ю і попросили його зайти на комітет і сказати, шановні пані голові комітету, що там немає ніяких провокаторів, там амбал, ну я амбал, розумієте, та провокатор, там немає ніяких амбалів, немає ніяких провокаторів, там мирні люди, які проводять мирну акцію, вони хочуть поспілкуватися, вам донести інформацію. На що вона йому сказала, що ви не маєте права, це прямий ефір, да, всі телеканали це показували, ви не маєте права мені робити зауважень, в грубій формі закрила йому рота і просто присадила, це колега, да, її по партії навіть. Ну, не розумію, якщо вони говорять так вже там, то... Але саме більше здивувало мене то, коли я вийшов з комітету, у нас було по праву руку десь більше 100 чоловік нацгвардійців, по ліву руку більше 100 чоловік нацгвардійців, десь чоловік 100 було всередині, і вони всі приближалися. Ну, чесно, така, я не знаю, то Аваков таку армію підготував, що, чесно кажучи, їм, напевне, думка народу ніколи не буде просто почута, бо вони її не хочуть чути, і вони навіть не допустять до себе підійти, щоб їм цю думку донести. І те, що відбувалося на другий день, це то, що людей просто розігнали, і ви бачили, да? Ніяких провокацій ніхто не робив, просто це імітація тушіння вогню, яка відбувалася, коли вже всі люди відійшли, просто лежали палки, да? Якими били ми по бочках, да? І просто взяли вогнегасниками, почали там напускали просто білої порошку, щоб показати, що була імітація вогню. Ніхто нічого не палив, це була мирна акція, всі бачили люди. Да? Стосовно мирної акції, мені, напевно, зараз би хотілося дізнатися від поліцейських, так, почути вашу позицію. Що потрібно зробити для того, ну, я розумію, що краще всього, та, аби зареєструвалися, але ми так розуміємо, що реєструвати номери, українську реєстрацію, та, ті, хто їздить сьогодні на євро-номерах, не збираються брати. Дивіться, я поясню. На сьогоднішній день, якщо взяти автомобіль, який був куплений за кордоном, який коштує $1500 там, да, в нашій країні він коштує десь $6000. Ми готові за його розмитнення заплатити, да, хай там буде, наприклад, $2000. Ми всі готові заплатити за це, але якщо взяти по тому законодавству, яке в нашій країні на сьогоднішній день є, розмитнення такого даного транспорту десь буде коштувати $10000. Да, машина півтора, 10, це 11500, він в Україні стоїть 6 тисяч, ну ви розумієте, да? І не можна порівнювати ті транспортні засоби, які їздили роками по наших дорогах, да, які їздили по тих дорогах. Якщо взяти ідентичні роки, да, то просто дивишся на дві машини і ти бачиш просто як будто шкарабаньку і бачиш транспортний засіб, да? Бо просто в нас немає дорожнього покриття, і ви знаєте, які наші запасні частини, да, на сьогоднішній день у нас продаються в Україні, це і таке інше. Пане Романе, все ж таки, що полегшить, та, роботу поліції в зв'язку з тим, що, ну, на євро-номерах їздили, я так розумію, їздити будуть, доки то питання не вирішить? Ну, взагалі, щодо патрульної поліції, то єдиний спосіб – це все ж таки вести будь-яким чином реєстрацію на наші номери знаки, тому що нам це потрібно і для наших автоматизованих, да, систем Рубіж, які не будуть працювати на євро-номера, і для інших фото-відеодоказів нам теж аналогічно потрібно, щоб дані знаки розпізнавалися, і ми могли встановити
встановити як кінцевого власника автомобіля, так і все ж таки хоча б припустити, кому він міг бути перепроданий. А коли ми бачимо євро-номера, ми бачимо людину, яка за кордоном, персональні дані якої ми ніколи не дізнаємося, а кому вона продала, там такі будуть великі стежки вести, що ми не встановимо. Це по-перше. По-друге, щодо доріг на території міста Хмельницького, давайте все ж таки Київ – це буде Київ, а Хмельницький – це Хмельницький. Наші дороги ремонтуються, наші дороги проводяться до норми. Ми навіть бачимо, скільки цього року доріг було приведено до майже ідеального стану. Факт є факт, і аналогічна як область, до прикладу, траса М-12, яка зараз дуже гарно відремонтується і буде ремонтуватися надалі, буде прикладом такої траси міжнародного значення. Аналогічно хочу звернути увагу щодо якогось там тиску з боку поліції. Давайте на Хмельницький. Скільки раз були зупинені транспортні засоби саме за євро-номера? Я задаю це питання всім активістам, які використовують дані транспортні засоби. Максимум, що вони можуть назвати, це один випадок. І все. Ну, тобто, нема такого. Воно якщо ми не порушуємо, нас працівники поліції не зупиняють. В місті Хмельницькому у нас з цим проблем немає. В принципі, вони ніколи немає перевищення своїх службових повноважень, діють тільки в рамках чинного законодавства, на що ми вам дуже вдячні. Справді, і ми дуже своїх активістів. От у нас зараз в місті Хмельницькому вже відкрився офіс «Автоєвросили». Ми знаходимося на мікрорайоні Озерному, якщо заїхати в мікрорайон Озерно, зразу біля озера 10-й принцип, і зразу наш офіс, там видно, наші флаги висять. Ми всім активістам при кожній зустрічі розказуємо, що не дай Бог будете порушувати правила дорожнього руху, будуть непоодинокі випадки, ми будемо просто будете залишати наші ряди, бо в нас з цим дуже теж чітко, щоб якщо ви маєте наклейку «Автоєвросили», да, на стіклі, ви не можете там якось, як кажуть, порушити правила дорожнього руху, бо ви не будете в наших рядах. І от спільні такі дії, може якісь певні ці, що є порозуміння зі сторони працівників поліції, і ми теж стараємося виховуватися, щоб не вчиняти будь-яких правопорушень. У вас автівка на євро-номера? Да. Страховка українська? Да. Питання ні, обманю, ні, у мене особисто страховка європейського зразка, в зв'язку з тим, що я їжджу, зелена карта, бо я їжджу за кордон нею, а в мене в тато не виїжджає за кордон, то в нього українська цивілка і у брата українська цивілка, а в мене ні, бо я їжджу за кордон, то мені нема сенсу придбати в Україні і придбати там страхівку, хоча якщо я там придбав, вона в нас тут тоді. Ну, сіно ж, страхівка. Тобто вона не фабульна? Ні. Фактично не фабульна, але там мотор транспортне бюро буде. Ні, зелена карта, у мене зелена карта, вона ні, вона на території України. Нашої є. І це сплачує страхова компанія, яка в Європі, да? Вона так певні внески сплачує в нашу страхову компанію моторотранспортну для того, щоб відшкодовувати ті певні збитки. Поліція не зупиняє спеціально на євро-номерах, наша Хмельницька. Це... У нас немає підстав для зупинки даного транспортного засобу, якщо він просто на євро-номерах. Якщо він, наприклад, приїхав на червоний сигнал світлофора, без питань, але ми будемо тоді спілкуватися виключно в рамках червоного сигналу світлофора, а не в рамках того, що в нього чомусь там європейські номера і там перевіряти якісь більші документи, яким чином ввіз і все інше. Є митниця, так, дійсно, ми декілька разів робили спільні рейди, під час яких було виявлено декілька правопорушень. Тобто, фактично, ми виявили там три водія, наскільки я пам'ятаю, термін перебування яких на території України пройшов більше, ніж рік. Тобто, водії як реагують? Агресивно. Ну, а хто хоче залишатися без автівки? Ви розумієте, що дане про виставляють YouTube і говорять про те, що... Ну, тут різне дуже буває. Ви розумієте, коли людину вже притягаєш до відповідальності і санкція досить велика, або там залишення без автомобіля, або там якась інша відповідальність, люди всіма можливими випадками і чинами хочуть все ж таки показати, що це поліцейський щось погано зробили, а не я такий білий пушист. І тому вони так досить багато все ж таки і лжекоментарів використовують, і брехливих, і якихось таких способів інших. Тобто, ну, що маємо, то маємо. А власне, ви говорите про те, що, я перепрошую Віталію, що немає підстав, але існує такий законопроект 6626, та, про внесення змін до закону України про Нацполіцію. Власне, тим законопроектом поліцейським мають так значно розширити повноваження в плані саме євроавто. Ви підтримуєте взагалі розширення повноважень, так? Ми хочемо звернути увагу на те, що все ж таки наша оцінка – це оцінка довіри населення. Тобто, якщо населення виражає свою довіру в цій боротьбі, в цих нових змінах, питань нема. Ми тоді будемо робити так, як нам скажуть, якесь буде чинне законодавство на той момент, як буде підтримувати нас все ж таки народ. Якщо народ проти, то ми не можемо ніяк підтримувати, тому що все ж таки рівень довіри – це головна наша мета і головна наша ціль. Тобто тут має зробити вибір народ. Народ України робить вибір в будь-яку сторону, ми його підтримуємо, тому що ми служимо народу. Все, точка. Я думаю, тут, Оксана, якщо взяти цей законопроект, да, 626,
66-26. Тут питання навіть не до працівників поліції, тут питання, це не розширює їхнє повноваження, це розширює повноваження міністра, да, Авакова, розширює повноваження верхівки, да, яка хоче своїми злочинними наказами, да, примушувати тих самих працівників поліції, яка ще до нещодавна, да, приходили люди на службу, і вони думали справді, що вони йдуть служити народу, да, України, і вони йшли з такою, я пам'ятаю, був на присязі в нас на площі, я бачив ці очі, ці родини, да, батьки, це були прості справді хлопці, це не були, ви розумієте, деякі люди, там, ну, як їх в народі називають, мажори, які за гроші приходять на посади, це були прості хлопці, які прийшли з народу і хотіли справді щось змінити в цій країні. Бачите, які зараз їм віддаються накази, а тут просто хочу збільшити повноваження, щоб віддавати злочинні накази, і це, що я не доказав. Коли ми стояли в комітеті Южаніної, стояли в нас повністю оцеплення, і вже коли трошки, коли почали залітати всі ще підсилення, десь чоловік 100, не знаю, чому вони нас так боялися, ми ж прості стояли, ще чоловік 100, все керівництво було, знаходилося там на переговорах, якраз у мене був рупор в руках, я кажу, давайте робимо всі, присідаємо, щоб, не дай Бог, не було ніякої провокації, ми просто всі, не на коліна, ми просто присіли всі, чесно, ви бачили очі тих хлопців, да, які були перед нами, тут вже зразу питання будь-яких провокацій зникло, може там хотіли нас вигнати, не хотіли, але коли весь 5 тисяч людей перед вами присяде, я думаю, що ніхто в нікого рука не підніметься, таких людей бити. І коли ми їм показали ролик, в якому пані Южаніна за спинами них вона була, да, і показали ролик, де вона каже, що вона заплатила за свій транспортний засіб 1,5 мільйона гривень за розмитнення, да, її запитали, скільки коштує даний транспортний засіб, це ще 3,6 мільйона, да. Ну, люди добрі, 1,5 мільйона гривень за розмитнення транспортного засобу, державний службовець. Ну, кого ми обираємо? Куди ми йдемо? З тою владою, я не знаю, що нас об'єднує і за кого ми голосували. Але якщо взяти прорахунки здійснити, да, її заробітну платню, це зараз вже є видно. Це їй потрібно було десь років 40 працювати на тій роботі, де вона працює. Харчуватися тільки по понеділках, середа і субота. 3 рази на тиждень, і тоді вона могла би собі, і ще в неї 2 квартири, 2 будинки, оформити на них субсидію, да, щоб не сплачувати такі гроші, які сплачує просте населення, яке не має субсидію по цих тарифах, шалених тарифах, бо я більше про них нічого не можу сказати, то їй потрібно було 40 років працювати на тій роботі, де могла взяти людина 1,5 мільйона гривень, просто на розмитнення плюс 3,6. Це просто іздіваються над простими людьми. Іздіваються. Ми будемо їздити за мільйонах на автомобілях, які коштують 6 мільйонів гривень, а вам навіть за $1,500 не дамо придбати транспортний засіб. Ну, за кого нас мають? Хочуть, щоб ми їздили на «Жигулях», які коштують, взяти той ВАЗ-2107, нічого проти нього немає, але він коштує 2-3 тисячі доларів і за кордоном коштує хороша іномарка в ті самі кошти. Ви говорите зараз про чиновників, та, і можновладців, але ми маємо приклади, коли прості люди, та пересічні хмельничани, кияни, донечани, я не знаю, українці просто, та працюючи вчителем, лікарем, неважливо, та бюджетники абсолютно збирають, складують кошти і купують, і за розмитнення платять. Ну, тобто, є ж такі випадки. Напевно, саме вони їх не складують, бо дуже важко в Україні при зарплаті медика і, я думаю, освітянина на сьогоднішній день накопичити кошти при наших тарифах житлово-комунальних і таке інше. Ну, яка на сьогоднішній день заробітна платня простого вчителя? Ну, 3 тисячі, 4 тисячі гривень. Ні, у місті Хмельницькому, слава Богу, більше набагато. Близько 6 тисяч. Ну, близько 6 тисяч гривень. Буде більше. Ну, 6 тисяч гривень – це 220 євро, да? 220 євро, якщо взяти в сусідній Європі 700 євро пенсія. 220 євро. Ну, то ми говоримо тоді глобально чи про автівки? Ми говоримо про рівень життя чи виконання? Ні, мене, знаєте, чому я заговорив вже? Я взагалі, автоєвросила і політика – це зовсім дві різні речі, але то, що я побачив в Києві, яке нахабне відношення зі сторони пані Южаніної до людей, в нас мають ні за що. Я дуже перепрошую, на жаль, наш ефір вичерпано, час нашого ефіру. Ми ще обов'язково повернемось до цієї теми, зустрінемося в цій студії, можливо, ширшим загалом, аби поговорити про дану проблему. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про євроавтівки разом із речником управління патрульної поліції в місті Хмельницькому Романом Мартаніком та головою Хмельницької міської організації «Автоєвросила» Віталієм Крижанським. Я вам дякую за те, що ви завітали до нас. Дякую глядачам, що дивились нас і були з нами. На все добре і хай щастить!